Якщо учасники процесу готові судове засідання, обов'язково відкритим. Я Бурівським районним судом продовжує розгляд кримінального провадження відносно Бабія Григорія Ярославовича про обвинувачення за статтею 171 частини 1 і 129 частини 1 Кримінального кодексу України. Судом оголошується початок слухання справ у суді. Зараз пропонуємо до оголошеного обмена. Будь ласка, оголосьте. 12 травня 2015 року Бабія Григорія Ярославовича повідомлено про підозру про те, що він підозрюється вмисному перешкоджанні законній професійній діяльності журналістів, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу. Я хочу заявити, що я вину не визнаю в жодному випадку і прошу суд у зв'язку із тим, що терміни притягнення мене до кримінальної відповідальності сплили 15 січня 2017 року. І я не бажаю і не хочу брати участі в даному фарсі, яке називається ці судові засідання, я не можу бути поруч з цією особою. Я прошу суд у зв'язку з тим, що терміни притягнення до відповідальності сплили, закрити кримінальне провадження і звільнити мене від кримінальної. Добре, прокурор. Шановний суд, кримінальні правопорушення передбачені частиною 1 статті 129, а також частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України, відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України, є злочинами невеликої тяжкості, за які законодавець встановив термін в 2 роки для притягнення до кримінальної відповідальності. Відповідно, сторона державного обвинувачення вважає за можливим застосувати статтю 49 та звільнити обвинуваченого від кримінальної відповідальності. От це поворот! Думка потрапила. Ваша честь, у зв'язку з тим, що обвинувачений не визнає своєї вини, взагалі в повному обсязі ні по одній, ні по іншій статті, вважає за недоцільне відмовити у даному клопотанні. Якщо ваша честь суд вважає за недоцільне і прийме дане клопотання до відома, ми залишаємо своє право подати апеляцію і скасувати дане рішення. Дякую. Шановний суд, сторона обвинувачення висловила свою позицію стосовно того, що статтею 12 Кримінального кодексу визначено, що злочини, інкриміновані Бабію Григорію Ярославовичу, відносяться до злочинів невеликої тяжкості, за які термін давності притягнення до відповідальності встановлений у 2 роки. Зрозуміло. Ну, підійшов за злоком, що думку учасників процесу, освободить на радшу кімнату для рішення. Хвала імені України. На цьому випадку 2017 року є Українська районна суд міського сестра для злобуючого судді Ватського. Включи стаття Так, судове засідання оголошується відкритим і буде розглядатися апеляційна скарга потерпілого кінця, вона ухвала Яворівського районного суду Львівської області від 7 лютого 2017 року. Оголошується склад колегії суддів Микойда Білана Головатий, секретарі Василевський, зустрічі прокурора Яворівського. Якщо немає клопотань учасників судового засідання, тоді доповідаються матеріали. Матеріали провадження номер 12-01-51-40-35-5-54 про обвинувачення Бабія Григорія Ярославовича по вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 171, частиною 1 статті 129 Кримінального кодексу України, звільнено від кримінальної відповідальності у зв'язку із закінченням строків давності. Кримінальне провадження внесене до єдиного реєстру досудового розслідування від 15 січня 2015 року закрито. Не погоджуючись з даною ухвалою суду, потерпілий Кінцало подав апеляційну скаргу. У своїй апеляційній скарзі потерпілий зазначає, що Яворівським районним судом було істотно порушення вимог кримінально-процесуального закону, які перешкодили ухвалити закони та обґрунтоване судове рішення, а також застосовано закони, які підлягають застосуванню. Зокрема, потерпілий звертає увагу, що санкції, інкримінованим Бабію
кримінальні правопорушення, а саме частина 1 статті 171, частина 1 статті 125, 129 Кримінального кодексу України, передбачають покарання у вигляді обмеження волі, що є недопустимим для застосування пункту 1 частини 1 статті 49 Кримінального кодексу України. Потерпілий, підтримуєте свою апеляційну скаргу? Так, Ваша честь, підтримуємо. Підтримуєте. Відношення обвинуваченого Бабія? Закон суворий, але він закон. Підтримуєте чи заперечуєте? Ну, я заперечити не можу закон. Закон суворий, але він закон. Я підтримую. Підтримуєте так. Теж, так? Розуміло. Позиція прокурора? Підтримуємо. Підтримуєте. Будь ласка, потерпілий, на підтримку своєї апеляційної скарги, що бажаєте доповнити? Немає нічого доповнити. Ви все гарно виклали. Немає. Касувати ухвалу Яворівського районного суду, призначити новий розгляд подання кримінального провадження. У суді першої станції. Так. Обвинувачений Бабій, оскільки ви теж підтримуєте, що бажаєте пояснити на апеляційну скаргу? А яке питання було підтримано прокурором процесуальним, який виставляв сторону обвинуваченого? Я не вдавався в детальне вивчення строків термінів по цій справі, тому я погодився, що справа була закрита за терміном давності, однак я повірив прокурору і вважав, що рішення суду першої інстанції було законне. Ну, але оскільки з'ясувалося, що закон не на моїй стороні, очевидно, треба розглянути справу по-новому. What the fuck is this? Розуміло, скажіть, Бабій, по справах вбачається, що у вас, ну, не можна назвати такі недобрі, будемо казати, стосунки. З якого часу вони якісь потерпіли? Я не можу сказати, що з даним суб'єктом я маю недобрі стосунки. Просто я його, ну, ніяк не сприймаю. Я не можу бути поруч з цією особою. Я не вважаю його потерпілим. По даній справі, скоріше всього, що я потерпілий по даній справі. Прокурор, ваша позиція щодо апеляційної скарги? Шановний суд, закон у даному випадку чітко говорить, є стаття 49, яка передбачає закриття кримінального провадження за спливами строків. Такі в даному випадку встановлять три роки. Як в нас встановлено матеріали кримінального провадження, і ці строки не пройшли, оскільки події мали місце в січні 2015 року. Тобто пройшло 2 з лишнім роки. Як мається у вас санкція частини 1 статті 71, так і частини 1 129 за врахування вимог статті 49 Кримінального кодексу України, чітко вказано, що строки для закриття вказаного кримінального провадження становлять 3 роки, які по суті не сплили. Суд першої інстанції де залишиться позовагою, внаслідок чого ухвалив незаконне рішення, яке необхідно скасувати. З огляду на викладене, я підтримую апеляційну скаргу. Сторона державного обвинувачення вважає за можливим застосувати статтю 49 та звільнити обвинуваченого від кримінальної відповідальності. Виходимо до судових дебатів. Будь ласка, почали судових дебатів. Що просити колегію? Прошу скасувати ухвалу Яворівського районного суду в повному обсязі. Відправити розгляд справи в суд першої інстанції. Повноваження до більшого просити колеги. Я сказав, лекса, закон суворий, він закон. Була допущена помилка судом першої інстанції та була підтримана прокурором. Ну, я не можу дебатувати в даному випадку. Я судових дебатах прошу колеги судді задоволити поліційну скаргу, скасувати ухвалу суду першої інстанції та скерувати матеріали кримінального провадження до суду першої інстанції на новий розгляд. Колеги, виходимо на нашу кімнату. Оголошується ухвала імені України репетитивна частина 4 квітня 2017 року. Колеги судді судової палати, друге до кримінальної справи поліційного суду Львівської області, в складі головуючого судді Махойди, судді Поміни Головатого, керуючи статтями, частиною 2 статті 376, статтями 404, 405, 407, 419 Кримінального процесуального кодексу України колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу потерпілого кінцяли задовольнити. Ухвалу Яворівського районного суду Львівської області від 7 лютого 2017 року, якою Бабія Григорія Ярославовича звільнено від кримінальної відповідальності у зв'язку із закінченням строків давності, а кримінальне провадження внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань від 15 січня 2015 року. З
скасувати та призначити новий розгляд в суді першої інстанції. Ухвала апеляційного суду в касаційному порядку оскарження не підлягає. Суть ухвали, як потерпілого, так і винуваченого, зрозуміло. Призначили новий судовий розгляд в суді першої інстанції. Чекайте повідомлення від суду.